Ми його заговорюємо, зашептуємо, щоб в наступному обміні були наші рідні. І взагалі було б добре, якби всіх хлопців і дівчат поміняли, бо дуже довго вони вже там. Так, хмельничанка Олександра розповідає, як посадила дерево на алеї нескорених, присвяченій українцям, які перебувають у російському полоні. Вона каже, чекає на визволення чоловіка. З думками про нього і висадила саджанець. З думками, що літом тут вже будуть маленькі паростки, що донька наша буде бігати, що буде йти вже чоловік, трошки який поправився. Я йому буду казати, бачиш, Віталь, ми тут садили дерева, і це дерево для вас було посаджене, бо ми вас чекали. Тільки з такими думками так чекаємо. Посадка алеї нескорених в Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка відбулася в межах міжнародної акції «1 мільйон дерев життя», розповіла одна з її ініціаторок, голова громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок України» Аліна Скоморохова. Ця акція присвячена нашому миру, нашій перемозі, тому що дерево життя – це символ того, що ми є незламні, нескорені, непереможні, і дерево – це наше майбутнє. За словами Аліни Скоморохової, дерева на алеї нескорених садили родини, чиї рідні перебувають у російському полоні, і ті, хто вже дочекався їх визволення. Це дуже символічно, тому що ми віримо, що кожної весни, коли буде зацвітати дерево, це дерево буде зацвітати в мирній Україні, і що всі хлопці і дівчата повернуться. 10 перших магнолій на алеї нескорених спільно посадили 27 родин, розповіла одна з ініціаторок створення алеї, координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. Для родин це дуже важливий сьогодні крок, для того, щоб ще більше мати оцю впевненість і віру в те, що найближчим часом вони зможуть обійняти всіх своїх рідних, близьких. Незалежно від того, чи це чоловік, чи це батько, чи це син, чи це мати, чи це кохана, чи наречений. Рідні українських бранців прикрасили саджанці іменними листівками. На одній з них ім'я та прізвище чоловіка написала учасниця створення алеї нескорених Тетяна з Маріуполя. Вона розповіла, через повномасштабне вторгнення переїхала до Хмельницького. Свого В'ячеслава з російського полону, каже Тетяна, дочекалася через 5 місяців і для нього посадила магнолію. В честь його несламності, сили духа. Вот. Я думаю, что это дерево будет основой того, что мы останемся тут, потому что ну, Мариуполь возвращаться некуда. Я думаю, что мы останемся тут. Город нам очень нравится, люди тут очень нравятся. И поэтому думаю, что это будет нашим деревом. Це перший етап посадки дерев на алеї нескорених, розповіла одна з її ініціаторок Леся Стебло. Дату наступного, каже, поки планують. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.